Згідно даних звіту Національної системи моніторингу, попри позитивний тренд у рівні зайнятості серед внутрішньо переміщених осіб, частка переселенців, які мають кошти тільки на купівлю їжі, досі високий. У грудні минулого року це 33%. Середній рівень доходу переселенців – 2446 гривень, і це нижче прожиткового мінімуму. Ті, хто покинув домівку через бойові дії, все ще дуже залежать від державної підтримки. 14% опитаних твердять, що повернулися до місця свого колишнього проживання. 60% тих, хто повернувся, говорять, що головні причини повернення – наявність нерухомості на непідконтрольній території. В той же час лише 31% з цієї категорії заявили, що почуваються безпечно.